Зимова куртка, кітелі, пара штанів на різні сезони, берці, футболки та шкарпетки. Таку форму сьогодні безкоштовно отримують учасники батальйону тероборони області. Повний комплект для однієї особи ви бачите на цьому фото. Свій спецодяг приміряє Анна Бардіс. Дівчина торік закінчила військову кафедру. До тероборони, каже, вирішила доєднатися, аби продовжити родинну справу. Я виросла в родині військового. У мене батько військовий і чоловік. На перших кроках це дуже хвилююче. Не знаєш до кого, як, що, але це цікаво. У мене особливо дуже цікава посада і мені дуже подобається. На роботу їду з радістю. А це Сергій Яковенко. Він військовий з досвідом. До цього служив у 72-й механізованій бригаді. Сьогодні його другий робочий день на новій посаді. Каже, переведення в територіальний підрозділ Ради. Тепер проводитиме більше часу із своєю сім'єю. Особисті мої такі відчуття, що я вдома, я біля сім'ї, у мене маленькі внуки підростають, яких я маю змогу бачити майже кожен день. І сімейні обставини складаються так, що треба, ну, більше вдома треба бути, ніж це було раніше, бо вдома мене взагалі 3 роки не було майже. Військовий говорить, докладе максимум зусиль, аби місцевий батальйон був сильним. Зайти то можна, да, катком прокатити нашу лінію оборони, дойти там до Києва, розбомбити все, але якщо у нас буде територіальна оборона така міцна, потужна, то звідси ніхто не вийде. Тобто ніхто фактично не повернеться. Тобто це буде дорого коштувати противнику. Вступити до лав тероборони можуть не лише українці з військовим стажем, а й цивільні, розповідає командир бригади Анатолій Стуженко. Аби до неї потрапити, необхідно звернутися до місцевого військомату та написати заяву, потім пройти медичну комісію і надати копії документів, паспорта, ідентифікаційного коду, диплому, а також фото. Це контрактна служба. Згідно закону про військовий обов'язок, контракт починається у нас від 3 років до 5 років. Але є люди, які заключають і на 10 років. Тобто, можливо, да. Це в залежності від того, як хто себе бачить і як хто хоче. Ми держава не сильно велика. Ми не можемо додатково там сотні тисяч мати підрозділів. А люди, які живуть на цій місцевості, знають цю місцевість, готові її захищати. Такий принцип. Анатолій Стуженко розповів, територіальна оборона допомагатиме основному складу Збройних сил України в охороні кордону, зможе чергувати на блокпостах та охороняти населення. Нині людей розподіляють на такі посади. Це управлінчі посади, це такі як начальники штабів, такі як начальники служб, а також командири підрозділів. Це командири рот, командири взводів. Саме головне, що ці підрозділі забезпечать незалежність України. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.